коли по Франка залишені машини і приходить снігоприбирання техніка, то тролейбус знизу вже піднятися по дорозі не може, тому що дві машини на такій вузькій вулиці розминутися не можуть. Ті самі проблеми виходять і на вулиці Головні, і на інших вулицях. Шевченка, Шкільна, Лук'яна-Кобилиці. На тих вулицях, де рухається побільше транспорту з них. Прохання через засоби інформації до власників транспортних засобів, щоб вони не залишали свої машини на ніч на цих вулицях. Крім того, що вони будуть залишати свої машини і створювати проблеми комунальникам, вони будуть створювати проблеми і собі. Тому що коли пройде снігоприбирання техніка, вона, крім цієї машини, залишить відвали снігу і потім власнику прийдеться вранці його власноруч відкидувати. Мало того, ми знайшли блокіратори. І ми будемо блокувати машини, які будуть залишені у недозволених місцях. За розблокування ніхто з власників транспортних засобів ніякі гроші платити не буде. Але якщо людина зібралася в їх тераз вранці і підійшов до своєї машини, бачить, що воно заблоковане, і поки вона поїде на в комунальні, чи то буде ЖЕП, чи то буде міськ-ЖЕП, чи яка буде призначена, визначена комунальна структура за спеціалістів, щоб розблокувати його автомобіль, він витратить більше часу, чи для того, щоб він відігнав ввечері свій автомобіль чи на стоянку, чи в гараж. Перше попередження або і прохання через засоб інформації, це те, яке ви зараз донесете до них. Крім цього, працівники комунальних підприємств, ЖРЕПів, на перших два дні будуть такі прохання, попередження, листівки вставляти під двірники автомобілів. І будемо описувати номера тих автомобілів, які ми попереджили, щоб потім не було якихось незрозумілих актувати. А потім будемо приймати кримінальні міри. Повірте мені, що ми зробимо все, щоб місто було прибрано, щоб було чисто і щоб було комфортно не тільки власникам автотраси, які залишають свої машини під будівлями, а й тим чернівчанам, які живуть в нашому місті. Перше, буде частина автомобілів евакуюватися на резервний майданчик, є евакуатор у місті Шепі. Але я хочу сказати, що це не ефективна робота по одній простій причині, що ми витрачаємо паливо і трудові ресурси, і робочий час для того, щоб перевезти якусь одну, дві-три машини на штрафплощадку, то краще ми це паливо відправимо на прибирання снігу. І людей залучимо до роботи в комунальній службі. А ми будемо блокувати колеса. І цим самим створювати... Я розумію, що ми будемо створювати незручності громадянам, власникам автотрасових засобів, але другого виходу, повірте, у департаменту житлово-комунального господарства немає.